По поводу последних событий в Харькове, вчера состоялся координационный совет, на котором Рада Майдану решила, что мы останемся здесь до тех пор, пока не будет назначен новый губернатор Харькова. Также представила свои требования кандидату, который будет. Это такие новости. Также вот самое главное, была попытка захвата здания. Где-то примерно в 23:00 вчера несколько машин, около 30 человек, по последним данным, это бойцы Харьковского оплота, пытались захватить здание ОГА, но самооборона вместе с правым сектором как бы отстояла, все устояло. Дальше по поводу еще провокаций, которые со вчерашний день происходили. Это утром 5 человек зашли в здание ОГА. Также с правым сектором самообороны сработало хорошо. Ребят вывели за ограждение, объяснили им всю ситуацию. В основном так. Тарас, у мене питання. Ну, от поки ви говорили, у нас було відео, транслювалося ще в одному полі вікні, де виходив Кернес. Про це 26 число. Ага, у мене запитання. Як поводяться зараз пан Кернес і пан Добкін? Власне, от ви казали, що було захоплення, намагання ОДА. Вони якось відреагували. Власне, на чиєму боці вони зараз? Тому що ну, до останнього часу вони декларували, що не визнають владу, потім впродовж так останнього часу різко змінили свою позицію. Що зараз відбувається? Яку реакцію ви бачите? Ну, офіційних їхніх якоїсь позиції нету. Вони ничего не комментируют, никаких событий. Майдан не мешает работе ОГА, здания. Как вы знаете, Добкин уже не является губернатором. От них нет официальных никаких комментариев по поводу происходящего здесь. Тарас, ну вы планируете залишатися так у приміщенні облдержадміністрації? Да, мы планируем здесь оставаться, пока не будут выполнены все требования, пока не будет призначен новый губернатор. А яка інформація взагалі от з приводу лідера оплоту Жиліна, пана? Він все ж таки виїхав з Харкова, бо з'являлася інформація про те, що він втік до Росії. Чи він знаходиться в Харкові на даний момент? Ну, 100% інформації нету, але по останнім даним його немає в Харкові зараз. А ким же тоді керований оплот зараз? Ну, ви кажете, що намагалися захопити. Ми не можемо вам сказати точно, ким він, хто там зараз контролює. По останнім даним, це по указанню в Кернеса Геннадія Андольфовича.